Копальні на замок, а гірників на вихід. На Кіровоградщині одразу три уранодобувні шахти, що входять до складу держпідприємства «Схід ГЗК», опинилися на межі закриття. Усе тому, що нині комбінат збиткує. Шахтарям заборгували більше 100 мільйонів гривень зарплатні, а через неліквідність «Схід ГЗК» у Міністерстві енергетики заговорили про можливу ліквідацію копалень. Дрову багаття підкидують і місцеві захисники. Стверджують, що через видобуток урану у області зростає захворюваність на рак. Саме тому шахти слід законсервувати, натомість гірники проти. І запевняють, що це рано чи пізно призведе до екологічного лиха в регіоні. В які наслідки може вилитися закриття шахт, розбирався Володимир Іванченко. Інгульська шахта – одна з трьох копалень на Кіровоградщині, де видобувають уран. Володимир пропрацював тут гірником 11 років. Пригадує, часи бували різні, але з такою кризою, яку переживає шахта сьогодні, раніше не зіштовхувались. Підприємство погрузло в боргах. Зарплату гірникам виплачують із серйозними перебоями. Грошей іноді не бачать по 2 місяці. Грошей немає, всі кажуть назву наверху, нічого не виділяється, запчасти не дається на наступний місяць. Напевно, що працювати не будемо, тому що немає коштів для нашої шахти. Енергетичну політику влади шахтарі не розуміють, адже уранодобувна галузь десятиліттями була стратегічною для України, а зараз її фінансують за залишковим принципом. І це при тому, що Східний гірничо-збагачувальний комбінат, якому підпорядковуються три шахти на Кіровоградщині, є найбільшим уранодобувним комплексом у Європі. На нього припадає 2% світового виробництва уранового концентрату. Саме його вітчизняні АЕС використовують, аби самостійно продукувати електроенергію і тим самим менше купувати її з інших держав, зокрема із Росії. В світі лише 15 країн видобувають уран і виготовлюють оксид концентрату. Із них 3 тільки країни видобувають його не збитково, всі інші видобувають збитково, але чому видобувають? Щоб бути енергетично незалежними і щоб була енергетична безпека країн, щоб ми не залежали від тих країн, які на сьогоднішній день є агресорами, які розпочинають війну і ведуть війну у нас на території України. Однак Міненерго в особі Юрія Вітренка вважають, що власний видобуток урану Україні обходиться аж занадто дорого. На кожному кілограмі держава переплачує майже $50. Дешевше було б замовляти уран, наприклад, із Канади. Водночас шахти рентабельніше законсервувати, а гірники відрядити на заробітки в Польщу. Вони тоді отримують кращі умови праці, а по-друге, вони там будуть більше заробляти. У нас перекази від заробітчан – один з основних джерел для економіки. Якщо десь простіше і дешевше добувати урановий концентрат для того, щоб Україна була багатою, добувати його потрібно не в Україні. Вивести з експлуатації уранові шахти наполягають і місцеві екозахисники. Стверджують, через роботу копалень на Кіровоградщині значно виріс рівень радіації. А як наслідок, і кількість онкозахворювань. Лише за 2019 рік медики діагностували рак майже в 4,5 тисяч людей. Ледь не кожен другий випадок – смертельний. Навіть багатотисячні штрафи, які накладають на копальні, ситуацію не рятують. Ежегодно штрафуються за недоочистку істочних вод, загрязнення йде, отвали, фонят, у нас дуже багато, велика викид радіації. Вони платять і знову продовжують загрізняти. Самі шахтарі підрахували, на ліквідацію копалень піде щонайменше 8 років. Стільки часу треба, щоб поступово заморозити виробничі потужності. Ще 15 років знадобиться на санацію навколишньої території. І застерегли, одночасне ж закриття трьох шахт обернеться для Кіровоградщини екологічною катастрофою. Ґрунтові води на сьогоднішній день вони можуть бути заражені, так як шахтні води наповнені радіонуклідами, іншими частинами забрудненнями і ураном, і всім іншим. Вони попадуть в річки, в ґрунтові води, в повітря так само попадуть. Ще одна проблема – куди працевлаштувати 3 тисячі гірників, які залишаться безробітними, якщо шахти все ж закриють. Адже наразі на регіональному ринку праці тільки 1,5 сотні вільних вакансій для шахтарів. Якщо трапиться одночасне закриття трьох шахт, це зрозуміло, що буде надзвичайно складно вирішити питання зайнятості шахтарів. Тому що це люди, які мають специфічну освіту, які мають відповідні знання і вміння. І для того, щоб прилаштуватись до роботи на інших підприємствах, їм буде надзвичайно складно. Реальний вихід із ситуації – здобути інший робітничий фах, кажуть у центрі зайнятості. Зараз в області чималий попит на аграріїв. Наша задача – проводити професійне навчання під замовлення конкретних роботодавців.
Тому якщо буде замовлення від роботодавця певного, ми зможемо перенавчити в тому числі і шахтарів. Незважаючи на туманні перспективи, Володимир виїздити за кордон за порадою міністра не поспішає. Перенавчатися чоловік теж не планує. Передусім тому, що на іншій роботі втратить у грошах. Є різниця? Я думаю, різниця дуже ощутима. Згодні зі мною? А перенавчатися? Мені 43-44 роки. Куди мені вже навчатися? Я все, що мені можна було, я думаю, що я навчився вже всьому. Рятувати схід ГЗК від краху взялися у Верховній Раді. Парламентарі зареєстрували законопроєкт, який передбачає збільшення розміру дотації для підприємства за рахунок державного бюджету. При цьому питання зупинки копалень уряд поки що відклав. Натомість керівництву комбінату доручили розробити дорожню карту виходу з фінансової кризи. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».